Олексій Мірошниченко, пояснюючи суть клопотання про пом'якшення запобіжного заходу відносно себе, наголосив на своїй невинуватості і припустив замовленість дій правоохоронців. Насправді, це справа оцінює як замовлення або адміністративне, або навіть фінансове, що хтось з працівників правоохоронних органів отримав хабар і вирішив створити певні підстави для звільнення голови адміністрації. З цієї ситуації була продумана певна спецоперація, розподілювали провокатор, які підстави моїх підлеглих, і відповідно намагався підставити мене. А після затримання Олексія Мірошниченка протягом 3 днів умовляли написати заяву про звільнення з посади. Пізніше прокуратура вимагала помістити його до слідчого ізолятора. Суд виніс інше рішення, і з 12 лютого підозрюваний перебував під нічним домашнім арештом. З 22 години до 5:30 він мав знаходитися за місцем проживання разом з неповнолітньою дочкою у Миколаєві у власній квартирі, а протягом робочого дня виконувати службові обов'язки голови Кривоозерської райдержадміністрації. Кожного буднього дня проїжджав понад 200 кілометрів в один бік і стільки ж назад. Водночас, на цьому знову наголосили представники захисту, за період нічного домашнього арешту по відношенню до підозрюваного не було здійснено жодної слідчої дії. У свою чергу прокурор наголосив, існують ризики, що підозрюваний, перебуваючи на волі, може переховуватись від органів досудового розслідування та суду, впливати на свідків та інших підозрюваних. Обставини, що підтверджують наявність вищевказаних ризиків, є те, що Мірошниченко підозрює вчинення тяжкого злочину, за яким передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років, з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. Також прокурор зазначив, що необхідно завершити низку слідчих заходів, а клопотання про пом'якшення запобіжного заходу представник обвинувачення назвав фактом, що підтверджує визнання підозрюваним своєї вини. Інша сторона і суддя з ним не погодились. Якщо ви подаєте клопотання про зміну запобіжного заходу на більш м'який, то ви тоді визнаєте той факт, що є обґрунтоване підозрю. Ні. Прокурор, це ваша вольна трактовка. Ні, клопотання це вказано, шановний суд. Він обґрунтована підозра, мені головне те, що він говорив в судовому засіданні. Він ще не разу не сказав про те, що він вважає себе якимось чином причетним до будь-яких злочинів. Це я точно чув. Адвокат наполягає на безпідставності звинувачення. У Мірошниченка в кабінеті жодним чином, ніяким чином не вилучалось ні те злощасне кожне крісло, ні грошей, нічого, взагалі пустота. Ноль мильний пузир і блеф. Отак я бачу, як захисник докази у цій справі. Адвокат констатував порушення процедури представниками звинувачення. Їх клопотання щодо подовження нічного домашнього арешту було подане до суду пізніше передбаченого терміну. Також адвокат повідомив, що управління Служби безпеки України у Миколаївській області веде досудове розслідування грубих порушень права Олексія Мірошниченка на захист. Після нетривалої перерви суддя оголосив позитивну для сторони захисту ухвалу. Клопотання Мірошниченка про зміну запобіжного заходу з домашнього арешту на особисте зобов'язання задовольнити, змінити підозрюваного кримінальне провадження 42/017/15/13/6/91 Мірошниченка Олексія Васильовича запобіжний захід з домашнього арешту на особисте зобов'язання зобов'язати Мірошниченка Олексія Володимировича перебувати за кожною вимогою до слідчого або суду в межах зміненого кримінального провадження, а також покласти на нього строк на 2 місяці. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини.